Ми чекаємо ще пані Юлію Клименко, тому я поміняю спікерів і я попрошу Єгора Стадного, виконавчого директора аналітичного центру CEDOS, розповісти більше про те, що відбувається зараз в системі освіти, пояснити, чому виникли проблеми, і розказати, як вони вбачають основні пріоритети в зміні фінансування. Раз, два. Вмикаєте мені презентацію? Поки в Польщу їде 61 тисяча українських абітурієнтів, вмикнуть презентацію. Ну, отже, так, це, те, що я представлю, це презентація, заснована на аналітичній записці, яку ми опублікували на минулому тижні. Ми протягом певного часу працювали над моделюванням власне альтернативного механізму до механізму державного замовлення. І на заході він називається Performance-Based Funding. Найкращий переклад, який ми знайшли, це фінансування ВНЗ за результатами діяльності. І ми що робили? Ми спробували локалізувати цей механізм, тобто ввести його в український контекст, подивитися, що можна з нього використовувати в Україні, що не можна використовувати. Одразу скажу, що чимало речей звідси потрапило до того, власне, законопроекту, який розробляє міністерство. Щось не потрапило, щось потрапило. Зараз ви дізнаєтеся детальніше про це. Наша модель, вона є глибшою, але вона є і вужчою. Разом з тим вужчою, тому що вона стосується лише фінансування самого навчання. Вона не зачіпає наукову діяльність. Це гроші, які йдуть саме на навчання. Чому я кажу глибшою? Тому що ми дійшли до написання певного алгоритму. Одразу можу сказати, що в принципі за тижні 2-3 ми будемо готові навіть запустити симуляцію алгоритму, але це все залежить не від нас, а від того, як ми швидко отримаємо дані, в даному випадку від того ж самого Міністерства освіти. Отже, на початку я хотів би сказати про декілька умов вихідних, від яких ми нікуди не втічемо, які будуть нас переслідувати за будь-якого механізму, який ми будемо обирати і так далі. Так? Отже, у нас є, очевидно, що у нас є спад фінансування, і ви тут бачите порівняно з іншими країнами, в принципі, в реальних показниках. Ви бачите, що Україна досить сильно втратила з, поміж 13-м і 14-м роками, ну, в принципі, це ні для кого не секрет. Отже, в принципі, цього фінансування, воно і не очікується, що воно буде зростати. Ось тут показано, як номінальні показники зростали, але по факту ви бачите, що відбувалося, ну, відбулося падіння, якщо ми з 2007 року візьмемо. Тепер, як ж ці видатки державні розподіляються? І тут зверніть, будь ласка, увагу на капітальні видатки, яких ви, власне, тут не бачите, і це не дарма. Тому що вони тут оцією прозорою синьою лінією, там де 0,3% і 0,4%, власне, йде на капітальні видатки. І зверніть увагу на те, скільки йде на стипендії. Це те, що зачіпали попередні спікери, але не озвучили саме кількісного параметру. Власне, третина з цих видатків іде на стипендії. Стипендії – це досить нетипова стаття витрат, вона навіть в міжнародній статистиці не включається в видатки на освіту. Це соціальні видатки. Ось. І у нас є такі пропозиції, щоб, по-перше, ну, як вже було сказано, щоб ці стипендії були виведені в окремий фонд. А по-друге, ми вбачаємо, що власне в цих стипендіях є ресурс на те, щоб реконфігурувати державні видатки. Це те, що шалено сподобається студентам,
Але коли у нас за нинішніх умов, ну, за середній бал четвірку можна отримати ту академічну стипендію, яка є, в принципі, більше соціального характеру, це досить неправильно. Натомість соціальний характер, він хоч і проявляється в, ну, сумі, самому розмірі, але в механізмі розподілу ніяким чином не проявляється. Так? І ми пропонуємо переходити, власне, на need-based approach. Це, власне, стипендії дійсно соціальні, дійсно за тим рівнем доходів, які є у або ж здобувача вищої освіти, або ж у тих, хто отримує здобувача вищої освіти, дивитися на параметри того, де він проживає. Але це деталі трошки супутні. Основне, ну, ми можемо очікувати, що ось ця стаття, до речі, нарахування на заробітну платню, вона в 2016 році вона буде мати меншу частку, ну, в зв'язку з зниженням ЄСВ. Та? Але все одно я це показую для того, щоб ми подивилися, де є можливий ресурс, як перерозподіляти, якщо ми дивимося на види цих видатків. Тепер наступна характеристика – це шалена кількість дисбалансів, які утворилися в системі державного замовлення. Це коли, наприклад, одна і та ж сама спеціальність в системі різних державних замовників може коштувати по-різному для держави. І от ми взяли, для прикладу, показати бакалавра права, що він, в принципі, коштує від державного замовника до іншого державного замовника аж від 20 тисяч до 130 тисяч на рік. Тут, до речі, немає Міністерства освіти, тому що Міністерство освіти не може виокремити статистично по кожній спеціальності, у них є середній. Цей середній 24 тисячі, але це по всіх спеціальностях. Ну, тут ми бачимо, як у нас відрізняється цей бакалавр права. Далі дисбаланс між державними замовниками. Зліва, бачите, Міністерство охорони здоров'я, справа – Мінкульт. Середня вартість підготовки студента по МОЗу – 22 тисячі. Вартість по Мінкульту – 32 тисячі-63 тисячі. В принципі, в витратності, яку шкалу ми не дивилися за кордоном, охорона здоров'я є найбільш витратною. Культура і мистецтво не найменш витратні, але вони десь посередині. Тобто, а ми тут бачимо абсолютно інший перекос в іншу сторону. Знову ж таки, попередні спікери говорили про лобізми, роки лобізму. Це результат лобізму. І попередній слайд – це так само результат лобізму. Тепер щодо того, скільки ж у нас іде, чи буде ажіотаж зростати, чи буде він зменшуватися. Та? Ну, називалась цифра 80%. 80% було в далекому 2006 році. Це якщо ми беремо тих, хто одразу після школи повної середньої освіти йде у ВНЗ. Першого-четвертого рівня акредитації. Це роки не дарма вибрані. 2008, як ви пам'ятаєте, це рік запровадження ЗНО обов'язково. Одразу впало. Далі у нас 13-й, в принципі, падіння відбувалося. 13-15 роки. Різниця там в тому, що насправді... Зараз там довго пояснювати, але що треба пам'ятати про 15-й рік, це запровадження прогу нового, хто знає, так, обрахування прогу, і ДПА з українською мовою у формі ЗНО. Це теж, в принципі, те, що спричинило спад. Натомість, як ви бачите, там, де немає ЗНО, справа, це коли люди йдуть після 9 класу, там, в принципі, та ж сама частка тих, хто закінчує 9 клас, вони стабільно йдуть, навіть трошки зростає. Проте, так, чи варто нам очікувати спаду ажіотажу на вступі до ВНЗ? Це демографія. Демографія, яка є одним з, ну, найбільш показових, на нашу думку, показників. До 2019 року ми будемо ще в цьому демографічному піке. З 2019 року почнеться зростання. І навіть якщо, ну, там є плани щодо нововведень у зовнішньому незалежному оцінюванні, але в принципі ми будемо очікувати, що кількість вступників буде зростати. Плюс не забувайте, по попередньому графіку ось тут були показані ті, хто закінчили в цей же самий рік. У нас є ті, хто не отримали цього шансу в цей рік і будуть пробувати в наступному році. У нас є ті, хто тут теж не відображений. Це вступники, наприклад, в 3-4 рівень акредитації, які йдуть після коледжів і технікумів. Їх теж дуже багато. Тобто, на нашу думку, ажіотаж буде зростати. Я називаю це ажіотаж, конкурс буде зростати. Насправді, що зараз з конкурсом відбувається? Зараз конкурс, як ви бачите, падає. І це спричинено тим, що просто-напросто, ну, ми знаємо, що кількість місць державного замовлення скорочується, але кількість вступників
скорочується ще швидше. Через це, власне, конкурс на всіх рівнях, що молодший спеціаліст, що бакалавр, що магістр-спеціаліст падає. Ну і ви бачите, що конфігурація між бюджетною формою і контрактною формою, вона йде зараз на користь бюджетної форми. 62% зарахованих на бакалаврат денної форми, вони навчаться на державному замовленні. Тепер про пріоритети. У нас є пріоритети держави в вигляді державного замовлення, є пріоритети абітурієнтів. На цьому графіку показані групування місць державного замовлення і заяв від абітурієнтів за міжнародною стандартною класифікацією освіти. Це широкі групи, широкі галузі знань. І от подивіться, де у нас пріоритет державного замовлення. Бачите, 34% від всіх місць державного замовлення – це спеціальності інженерні, інженерія. І де у нас пріоритет абітурієнта? 41% всіх заяв від абітурієнтів – це суспільні науки. Додайте сюди ще гуманітарні науки – 15%, так? Ну, на інженерію натомість лише 15%. Де у нас співпадає, наприклад, що цікаво? У нас співпадіння по IT і по педагогіці. Що там 4%. Але чи це говорить про те, що нам треба слідувати за, власне, прерогативами абітурієнтів? Абсолютно ні, навпаки. Я далі поясню, чому. Що у нас відбувається по факту з державним замовленням в таких умовах? Планування державного замовлення, і я зараз детально не буду на цьому зупинятися, це у нас в публікації розписано, відбувається абсолютно відірвано від будь-яких потреб. Так? Ні для кого не секрет, що державне замовлення, можна сказати, що береться зі стелі. Хто читав прогнози Міністерства економіки, вони абсолютно не співпадають з тим, що виходить потім в державному замовленні. Хто дивився прогнози Міністерства економіки, то зрозуміє, що під час цих прогнозів використовуються абсолютно нерелевантні дані. Тобто застарілі підходи під час планування. Розподіл між університетами є непрозорий, зупинятися тут не буду. Існує дисбаланс між фактичними витратами і потребами в цих витратах, так, про які я вже сказав. Далі туди входять нетипові витрати, як соціальні стипендії або академічні стипендії. Державне замовлення не є дороговказом. Тобто якщо університет отримав державне замовлення, то абітурієнт не може судити, чи це хороший університет, що йому дали державне замовлення, чи це поганий університет, що йому не дали. Так? Це не є для нього дороговказом. Тому абітурієнту, який, звісно, шукає якісний освіт. І розмір зарплати викладача є щільно прив'язаний до кількості студентів. Зараз тут президент підписав закон, який змінює і дозволяє відраховувати там, до 20% від зарахованих. Так? Але по факту інших критеріїв не введено. У нас так само залишається оця прив'язка і кількість фінансування, яке університет отримує, це фактично похідна від кількості студентів. Ці та інші обставини стимулюють пропозиції та попит на неякісну вищу освіту. Тепер, що, власне, натомість? Так? Ця модель фінансування за результатами діяльності має переслідувати три цілі основні. Отже, планування на основі певних економічних пріоритетів держави, які потрібно визначати, на основі попиту домогосподарства, але не слідуючи за ним, а роблячи навпаки. Там, де є попит домогосподарства, означає, що там будуть і так представлені ці, власне, спеціальності. Потрібно державним замовленням підтримувати ті спеціальності, які недопредставлені, на які, в принципі, попит є менший серед самих абітурієнтів. Планування. Планування ми хотілося б, звісно, уникнути, але, скоріше за все, ми його не уникнемо, але натомість нам потрібно його робити в більш ширших категоріях. Я би навіть казав ширші за ті 27 галузей, які зараз є в переліку галузей і спеціальностей оновленому. Розподіляти між університетами прозоро і максимально наближено до тих витрат, які мусять понести університети. Це дуже важливо. Ну і фінансувати в першу чергу кращі університети. Власне, чому тут ця модель представляється? Тому що засадничою тезою є створення або ж посилення кращих університетів, так? Тому що ми всі ці роки багато думали про розширення доступу до вищої освіти. І з думкою про доступ ми зробили доступ для всіх, доступ куди завгодно, не обов'язково в найкращі університети. І ця модель, вона, в принципі, спрямована тут, щоб створити, ну, або підсилити ті потужні університети, які є зараз. Вимоги до параметрів. Інна вже перед цим говорила, це все
розраховуватися на формулі, на основі формули. Але питання велике, які параметри треба і можна брати до уваги, так, і застосовувати в цій формулі. Отже, параметри мусять бути обчислювальні, так, їх можна порахувати. Зрозумілі, це означає, що їх не може бути багато, і вони мають впроваджуватися поступово. Не як грім серед ясного неба, а щоб університети були готові до цього і досяжні. Тобто, вони, ну, це не Nature Science, правда? Публікації не в цих журналах, і якщо ми там про публікації говоримо. Тобто те, що може досягнути український університет, певна їхня кількість, та? Не всі, тому що ми знаємо, які всі. Ось. Ну і довіра, та, це те, що стосується зрозумілості. Довіра до цих показників мусить бути безапеляційною. Яка обмеженість тут виникає тоді? У нас немає довіри, або ж вона недостатньо висока до показників, які дає сам ВНЗ. І у нас є довіра, яка дуже активно падає до тих типових показників якості, до яких ми всі звикли. Це ж або там ступені, звання, публікації, патенти, кількість випускників та інші. Що ж нам залишається? Нам залишаються ті параметри, джерелом даних, яких є третя сторона, не сам університет, або ж дані, які сигналізують про прояв довіри, власне, цієї третьої сторони. Та? Ну, хто це може бути? Міжнародний грантер. Закордонний університет, який щось запускає з цим українським університетом, так? Або бізнес, так? Який проявив довіру. Ми можемо покладатися на це, тому що всі вони рахують гроші. Держава у нас ще не навчилася рахувати гроші, відповідно, ми маємо довіряти тим, хто вміє рахувати гроші. Одна хвилина. Ну, зараз постараємось. Отже, перед вами тут розподіл по вазі параметрів на початковому етапі. Перший параметр – це розмір фінансування, який університет отримав перед цим і наказала historical allocation. Я поясню, чому він застосовується. Це для того, щоб зменшити стресовість переходу. Для університетів береться цей показник. Далі кількість студентів, але, власне, в розрізах форм денно-заочно, в розрізі спеціальностей, так, з різними витратностями, і в розрізах рівнів освіти. І середній конкурсний бал вступників, зарахованих до цього університету. Можна брати або середній бал, ну, з певною долею критики загалом, або ж середній бал по одній певній шкалі, наприклад, українській мові. Тому що ми розуміємо, що там накладаються певні свої обмеження. Але це перехідний, початковий етап. Далі у нас є, секундочку, власне, витратність. Ця табличка збудована на витратності, на прикладі коефіцієнтів, які застосовуються в Польщі, Чехії та Румунії, і на прикладі витрат по факту в Німеччині. До речі, хто цікавиться витратами по факту, нам це не вдалося, але комусь, можливо, вдасться подивитися витрати по факту в Шотландії, тому що там є найбільш досконала, на нашу думку, система відстеження витрат ТРАК, або ТРЕК, і це можна було теж залучити. Але ось це приблизне зведення цих коефіцієнтів, і вон середнє їхнє значення. І що ми маємо різницю між рівнями? Це по факту різниця між підготовкою бакалавра і молодшого спеціаліста. Бакалавр дорожчий 1,5 рази. По факту між магістром та бакалавром 1,2. Гіпотетично, тому що даних ми не знайшли. 2 рази різниця між аспірантом та магістром і спеціалістом. І знову ж таки гіпотетично, тому що цих даних ми теж не знайшли, сумніваємося, що вони є. Між денною і заочною, тут ми чому гіпотетично, тому що ми тут взяли контракт, в 2 рази різниця між денною і заочною, принаймні на контрактних формах по українських університетах. Далі перехідний етап, і ми тут розділяємо на 2 таких треки, тому що університети мусять визначитися, якого вони типу, або академічно, або професійно. Це те, про що багато хто говорить. Ось, тому що ми маємо ставити такі вимоги по, як то кажуть, по одежці. Отже, про академічний тип університету. До того початкового етапу додається кредитна мобільність, показники кредитної мобільності закордонної, міжнародні гранти, власне, про які я вже згадував, програми там, де є викладання іноземною мовою, ну, окрім російської, причому ви бачите, що там є обчислювальна умова в певній кількості кредитів. І так, це на цьому все. І тут перехідний етап, тип професійний, це там, де є та ж сама кредитна мобільність, програми магістерські іноземною мовою, і тут то
те, чого немає в академічному типі, це надходження від бізнесу з'являються. Тому що це професійний тип вищого навчального закладу, для нього це є важливішим. Перспективний етап, різниця, я забув сказати, хронологічна різниця між етапами, 2 роки щонайменше, на нашу думку. Рік на те, щоб впроваджувати, рік на те, щоб симулювати. Отже, в академічному варіанті, в перспективному етапі додаються ще індекс цитування, але не для авторів, а для інституцій є такий. Ми сподіваємося, що за цей час вже буде достатня потужність українських університетів, щоб це почати вимірювати цю видимість наукової роботи. І додається надходження, які пішли від контрактників. Це вже було, да. Додається два важливих параметри. Це працевлаштування, причому ми тут не погоджуємося щодо працевлаштування за фахом. На нашу думку, це трошки небезпечно. В пейпері, який ми опублікували, досить детально описано, які ще небезпечні є там обрахунки з працевлаштуванням. Просто факт працевлаштування. Причому йдеться про відстеження абсолютно деперсоніфіковане, електронне, просто шляхом синхронізації ЄДЕБО, в якому всі студенти, а потім випускники під ІПН-ом, і синхронізації електронної системи ДФС, в якому теж, які теж всі під ІПН-ом. І в нас тоді можна буде зводити дані, власне, по тому, як працевлаштовані, як не працевлаштовані, не вимагаючи ні довідок, там, ніяких там фальсифікацій і так далі. І опитування випускників, не випускників, а студентів останнього року. Опитування щодо якості освіти, яку вони отримали в цьому університеті. Чому цей показник важливий? І він тут набирає аж 5% через те, що у нас дуже великий брак даних, які ми кількісно не можемо поміряти ніяк. Це пов'язано, наприклад, з наявністю вибіркових дисциплін. Єгор, маємо закінчувати. Да, ну, вже зараз одна дуже, одна дуже цікаво, але ну, я про опитування ще скажу, тому що ми не маємо певних даних, і тільки опитування нам це дасть, наприклад, вибіркові дисципліни та їхня наявність. Причому, коли кажуть, що ну ви опитуєте студентів, які, можливо, не зовсім зацікавлені в навчанні. Мені здається, що на останньому курсі, коли людина вже провчилася, вона готова розказати про цей весь університет, і в принципі має вже той досвід необхідний, який вона пройшла, для того, щоб дійсно це було релевантно. Ну, для професійного це закінчує. Тут теж опитування і працевлаштування, але просто частка надходження від бізнесу зростає. Ось тут залишу без коментарів, це необхідні умови для впровадження цієї моделі. Це мінімальний пекедж для цих умов. Дякую.